Сьогодні Біла Церква попрощалась з нашим земляком Бороновим Олександром Олександровичем, оператором протитанкового взводу роти вогневої підтримки військової частини А4639. Олександр героїчно загинув 19 травня 2024 року під час застосування ворогом хімічної зброї поблизу населеного пункту Спірне Бахмутського району Донецької області. Вірний військовій присязі на вірність українському народу, Олександр мужньо виконував свій військовий обов'язок у бою за Україну, її свободу та незалежність. Його світла пам'ять житиме в серцях усіх, хто його знав і любив. Висловлюємо співчуття рідним і близьким Олександра, світла пам'ять і вічна шана нашому захиснику, який віддав життя заради України.